Батальйон «Вінниця» навчається працювати на блокпостах, оборонятися в разі нападу та захищати цілісність держави. Для тренувань його бійцям створюють умови максимально наближені до бойових, аби всі дії правоохоронців були відпрацьовані до автоматизму. За тренуваннями добровольців спостерігала Ірина Дідух. Не пропустити техніку з терористами та відбити напад на блокпост. Ось чому навчали бійців батальйону «Вінниця». За легендою, машина з підозрілими людьми і зброєю намагалась перетнути кордон. А далі на блокпост напали невідомі. Ми намагаємося до автоматизму довести дії кожного працівника. По-перше, щоб один одному не мішав знаходитися на блокпосту, щоб вони знали, де їхнє місце, щоб ні в якому разі їхні дії не були розцільні, як якісь провокативні. Тобто, щоб робота на блокпосту була зрозуміла і для тих, хто через нього переміщається, щоб вона була абсолютно безпечна для працівників, які несуть службу на блокпосту. Ну і саме головне, щоб захистити і в всякому разі знешкодити тих злочинців, які можуть переміщатися через блокпост. Івану Юкишу 19. Він добровільно записався до батальйону «Вінниця». Хлопець майже місяць проходить підготовку. Зізнається, те, що йому доведеться воювати на сході, не лякає. Та й вдома рідні підтримують. Не назвуться точно як патріотизм, да. Ну, просто більше йду за своїх друзів, за своїх рідних, чим за свою. Ну, тобто я якщо я буду воювати за державу, а не за владу. Тактика, стратегія та злагодженість дій – це головне, чому вчать хлопців. Вони повинні розумітись без слів і вміти прикрити один одного в разі небезпеки. З піднятими руками. На коліна, руки за голову. Один в полі не воїн тут. Один краще стріляє, один, другий краще, наприклад, виконує іншу функцію. Тобто вже будуть дивитися, той буде снайпером, той буде якомусь кулеметником. Наразі підготовку в батальйоні «Вінниця» проходять 130 бійців. Запевняють, дати відсіч сепаратистам готові. Зброя та одяг є, щоправда, чекають на бронежилети 4-го і 6-го рівнів захисту. Коли саме чоловіки вирушать на бойове завдання, ніхто не говорить. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».